результаті низки ухвалених урядом рішень багатодітні сім'ї та сім'ї з дітьми були позбавлені багатьох компенсацій та держдопомоги. У 2,5 рази скорочено державні соцстандарти щодо забезпечення прожиткового мінімуму для дітей. Скасовано виплати одиноким матерям. Шляхи виходу із ситуації, що склалася, шукали в Одесі на форумі «Багатодітна сім'я України», організаторами якого виступили спілка багатодітних матерів і Національна платформа «Жінки за мир». К сожалению, те цифры, которые мы знаем точно, они не в хорошую сторону. Демография напрямую связана с экономикой. И та ситуация, которая есть в стране, очень сильно давит очень сильно на экономическом и демографическом уровне населения. Мы знаем, что есть возможность опять все-таки вернуться, улучшать. И вы знаете, здесь собрались, вы видите, неравнодушные родители, неравнодушные мамы, неравнодушные госслужащие. Это принципиальный вопрос. На форумі також активно обговорювали проблему, що наразі в Україні у 8 скорочено виплати при народженні дитини. Варто відзначити, що вирішенням цього питання займається народний депутат України Сергій Ківалов. На початку року парламентар надіслав депутатський запит прем'єр-міністру Володимиру Гройсману щодо збільшення розміру та порядку виплат державної допомоги при народженні дитини. Я абсолютно поддерживаю инициативу Сергея Васильевича Кивалова, потому что за последние 4 года выплата при рождении первого ребенка сокращена в 2,5 раза, выплата при рождении второго ребенка сокращена в 5 раз, а при рождении третьего ребенка в 10 раз сократили. То есть им просто дети вообще не нужны в нашей стране, потому что они растут, их нужно содержать, потом они стареют, нужно платить пенсии их родителям, их бабушкам, их дедушкам. Поэтому они сегодня ведут такую геноцидную политику по отношению к детям. И инициативу Сергея Васильевича мы полностью единогласно поддерживаем всей фракции. Сегодня уникальное мероприятие всеукраинского уровня, когда в это сложнейшее время женщины, многодетные женщины приехали в нашу замечательную, солнечную, радушную Одессу для того, чтобы обсудить вопросы, поделиться мыслями, сделать какие-то собственные наработки и, знаете, наверное, сказать все-таки хватит нашему правительству, знаете, заниматься политиканством и не обращать внимания на людей. На форумі зібралися багатодітні матері з 22 регіонів України. У результаті було створено комітет матерів України і ухвалено резолюцію, у якій викладено вимоги. Основна – терміново ухвалити низку дитячих законопроєктів, спрямованих на забезпечення гідного рівня соціального захисту сімей з дітьми та відновлення відібраних соціальних гарантій дітям. А також щодо посилення соціального захисту дітей, які постраждали в результаті бойових дій на сході України.